Доброго вечора в ефірі телеканалу «ІнТБ Новини». Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. У Тернопіль приїхав посол Бразилії. Злочинне тріо затримали правоохоронці за розбійний напад на пенсіонерку. Обвалену підпірну стіну на Дружбі відремонтують за 2,5 мільйони. Сьогодні надзвичайний та повноважний посол Федеративної Республіки Бразилія в Україні відвідав Тернопіль, аби обговорити перспективи співпраці. Наразі обсяг товарообігу між Тернопільщиною та Бразилією становить приблизно 100 тисяч доларів, а це, каже Степан Барна, дуже мало. Ми очікуємо на розширення формату співпраці і залучення не тільки інвестицій. Принагідно нам було би важливо налагодити можливість для комунікації на рівні Торгово-промислової палати, міжнародної бізнес-асоціації і створити відповідну площадку для комунікації бізнесу Тернопільщини і Бразилії. Спільно з паном губернатором обговорили можливість співпраці, зокрема, в секторі сільського господарства. Тому що Тернопільська область все-таки відома своїм багатим аграрним сектором. Тому, я думаю, для бразильських компаній було би цікаво започаткувати своє виробництво тут і вже звідси виходити на європейський ринок. Окрім бізнес-співпраці, обговорили і перспективи в освітній галузі. Адже, зазначає посол Бразилії, їхні студенти зацікавлені у навчанні за кордоном. Думаю, що українські виші ще навіть краще, тому що все-таки Україна має хорошу спадщину підготовки саме спеціалістів з точних наук. Плюс вартість навчання набагато менша. Тому я думаю, що в нас може бути дуже ефективна співпраця. Тобто, щоб бразильські студенти приїжджали сюди для того, щоб вивчати точні науки, але не лише точні науки, наприклад, медицину також. Міський голова Тернополя зазначив, у такій співпраці зацікавлений і обласний центр. До того ж, подібний досвід у нас вже є. У нас є 4 великих національних університети. Навчається дуже багато дітей з різних країн світу. Ми спілкуємося з представниками тих країн, чиї діти навчалися в Тернополі, і вони дуже задоволені рівнем навчання. До квітня в області планують ліквідувати ямковість на магістральних дорогах. Про таку мету розповів голова Тернопільської ОДА Степан Барна. Більше про це, а також коли розпочнеться реконструкція дороги Тернопіль-Дубно – у сюжеті. В рамках робочої поїздки у Теребовлянський район очільник області Степан Барна ознайомився з виробничою потужністю філії «Деренівський асфальтобетонний завод» дочірнього підприємства «Тернопільський облавтодор». Щодня там виготовляють близько 300 тонн асфальту, взимку асфальтобетонний завод свою роботу призупиняє. Однак цьогоріч вже з кінця лютого знову зафункціонував і впродовж 3 днів виготовив біля 1000 тонн асфальту. Цього року ми почали працювати ще в лютому місяці. Вже 3 дні працюємо, випустили вже 1000 тонн асфальту, 884 тонни асфальту, плюс сьогоднішній випуск. На заводі 29 людей, в філії 75. Порівняно з прошлими роками в нас збільшився випуск в 2 рази, навіть в 3 рази. Як сприяло те, що служба працює нормально, платить гроші. Облавтодор зацікавлений в тому. Прошлого року ми вже працювали територіальними громадами, ми виконували роботи по влаштуванню там доріг, вулиць. На замовлення. Інтенсивність виробництва даного підприємства сприятиме забезпеченню потреб у матеріалах, необхідних на ремонт доріг Тернопільщини. Першочергово ми поставили собі за мету до 1 квітня ліквідувати ямковість по магістральних дорогах області. З іншої сторони, максимально долучити до впорядкування доріг області, вздовж доріг території з боку органів державної влади, місцевого самоврядування, учнівської молоді та громадськості краю. Під час виїзної наради з питань утримання обласних автошляхів загального користування були визначені пріоритетні напрямки будівництва магістральних доріг. Зокрема, за словами Степана Барни, в березні планують почати реконструкцію дороги Тернопіль-Дубно, на яку передбачено 168 мільйонів гривень. А вже з наступного тижня розпочнеться будівництво дороги у напрямку Львова. По загальному фонду на будівництво дороги Тернопіль-Львів закладено з нашої сторони, саме тернопільської сторони, закладено майже 140 мільйонів гривень. Одночасно перед нами стоїть сьогодні завдання виробити спільну позицію щодо можливості передачі майже 70% дорожнього фонду області у розпорядження Тернопільської обласної державної адміністрації у зв'язку з прийняттям закону про дорожній фонд з 1 січня 2018 року. Саме це вже ставить перед нами питання щодо створення системи
комунальних підприємств, котрі будуть здійснювати будівництво і обслуговування доріг області. Коли настане сприятлива погода, лататимуть дороги і в обласному центрі. Поки що ж, аби їздити було трохи зручніше та безпечніше, ями, які утворилися після зими, замощують. Де чекати ремонту поточного і капітального, дивіться далі. 41 мільйон гривень на поточний ремонт доріг та понад 30 на капітальний передбачили цьогоріч у Тернополі. Після зими автошляхи обласного центру не в найкращому стані, визнають у міській раді. Дорожнє покриття постраждало через часті перепади температур та великі об'єми опадів снігу. Хочу відмітити, що ті дороги, які ми ремонтували капітально, які були по-новому зроблені, відремонтовані, вони залишилися цілими. Найбільша проблема – це з тими дорогами, які були без ремонту або де проводилися тільки ямкові ремонти. Тому вже зараз провели об'їзд території міста, є визначено найбільш проблемні ділянки, які потребують першочергового ремонту. Зі слів міського голови, розпочати більш масштабні роботи зможуть лише тоді, коли середньодобова температура на поверхні дороги буде не нижчою 5 градусів. Тому розраховуємо, що якщо така погода збережеться і такий температурний режим, як зараз збережеться, ми можемо вже спочатку через тиждень вже проводити масові роботи. В даний час ведуться лише роботи по замощенню найбільш аварійних ділянок, де є великі вибоїни. Вони замочуються спеціальною сумішю, яка є витривалою до вологи. Це вимушені тимчасові заходи лише для того, щоб зменшити ямковість і зменшити аварійність. Окрім поточного, проводитимуть цьогоріч і капітальний ремонт доріг. Перші об'єкти для цієї роботи розпочнуться. Це буде завершення робіт вкладення верхнього шару асфальту на вулиці Миколинецькій, на вулиці Шашкевича. І, скоріше всього, що перша вулиця, яка почнеться додатково капітально ремонтуватися, це буде вулиця Січової Стрільці. Разом з тим, вже невдовзі розпочнуть роботи з завершення реконструкції вулиці Білецької до Циганки, що передбачають облаштування дорожнього покриття, тротуарів та нового місця для паркування. Планують у цьому році відремонтувати серед іншого низку тротуарів, зокрема на вулиці Грушевського, а також фасади будинків у центральній частині міста, де найбільша кількість гостей і туристів. Злочинне тріо взяли за розбійний напад на пенсіонерку. Львів'янин, черкащанин та місцевий координатор з Тернопільщини були затримані нашими правоохоронцями якраз напередодні чергової вилазки. Трійка чоловіків планувала новий злочин. 22 лютого троє нападників посеред ночі увірвалися до помешкання 60-річної пенсіонерки з Хоросткова Гусятинського району. Про це повідомив правоохоронців її внук зі слів заявника, який згодом підтвердила й сама потерпіла. Близько 10-ї години вечора троє невідомих осіб у масках проникли до будинку. Через то вікно в гараж, витягнули скло, пролізли в гараж, взяли лом, бачите, ото, виломили того двері і вже тоді собі робили туди-сюди, пішли на другий поверх собі. Жінка була у спальні, коли нападники увірвалися, зв'язали руки та ноги, накрили обличчя тканиною та почали вимагати кошти. Вони хотіли мені затолити рот. Я кажу, не затолюйте мені рот, бо я слаба, не маю чим дихати. І тим більше того. Ну, правда, вони мені рота не затулювали, зв'язали мені очі і зв'язали мені руки. От ви бачите, все, бо то було зв'язане тими, то не то, що шнурком зв'яжете, хоч трошки себе попустити. Хомутами такими. А то тими хомутами. Воно зв'язали, я не можу зубами не прорвати, бо не прогризати його. Його ножиком тяжко прорізати. Перелякана пенсіонерка каже, не зовсім пам'ятає, що з нею відбувалося, адже не раз від сильного хвилювання втрачала свідомість. Пригадує, через погрози обпекти тіло розігрітою праскою, вказала на сховок, де зберігалися гроші. Нещасна попросила води і розв'язати її руки, які були затягнені пластиковими стяжками. Нападники виконали прохання жертви, доки чоловіки не шпорили в інших кімнатах, жінка взялася тікати. Дивлюся, то вас стоїть. Нижку хони, що вони мені руки розрізували. Я взяла той ніж, розрізала, розв'язала собі ноги і тут відкрила вікно, перескочила через то вікно і побігла там на угол через пліт. Боса в одній нічній сорочці. Вона добігла до сусідки, звідти й зателефонувала внукові. Зі слів заступника начальника головного управління Нацполіції в області Степана Яцуха, зловмисників взяли якраз напередодні чергової вилазки. Дані особи виявилися, один з них був жителем, є жителем Львова, один житель міста Черкаси і один житель міста Тернополя. Викрали майно в грошовому вигляді, викрали мобільні телефони, викрали алкогольні напої, годинник. При цьому викрали гроші в сумі 13 тисяч євро.
$1500 і 3900 гривень. Як з'ясувалося, 43-річний тернополянин був координатором банди. Саме він вказав адресу потерпілої своїм спільникам. А львів'янин та житель Черкас – особи з багатим кримінальним минулим, котрі вийшли на волю за законом Савченко. Затримали зловмисників у Львові. В автівці, на якій вони пересувалися, знайдено сумки з одягом, масками та взуттям, яких ті були вдягнені під час нападу. Наразі усі троє арештовані. Дані особи затримані в порядку статті 208, повідомлено про підозру, а також обрано відносно всіх трьох запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відкрите кримінальне провадження за статтею 187 частиною 4, це є розбій у великих розмірах. Санкція статті передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. З 1 січня у дію ввійшли зміни, які стосуються сплати єдиного соціального внеску. Хто відтепер мусить його сплачувати, а для кого передбачені пільги, роз'яснювали в Головному управлінні Державної фіскальної служби області. За останніми змінами, у 2017-му єдиний соціальний внесок повинні сплачувати усі фізичні особи-підприємці та самозайняті особи, незалежно від виду діяльності, обраної системи оподаткування та доходу. Чи не найбільш неприємним сюрпризом нововведення стали для, як їх називають податківці, сплячих підприємців. Адже, відповідно до змін, єдиний соціальний внесок нараховують незалежно від фінансового стану платника. Зміни в законодавстві ще 2015 року дали можливість тим, хто не здійснює господарську діяльність свою, не подавати звітності. І тому платники, там деякі з них навіть забували про те, що вони працевлаштовані, але вони ще перед тим являються приватними підприємцями. То з 1 січня 2017 року, незалежно від фінансового результату, повинні сплачувати всі єдиний соціальний внесок. У нових нормах все ж залишили місце і для пільг. Відтак звільняються від сплати єдиного внеску фізичні особи-підприємці, які є пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. У нас є невелика кількість таких підприємців, але це також має місце. Дехто помилково застосовує чи трактує, починає застосовувати цю пільгу для цієї категорії населення, але не для фізичних осіб-підприємців, а для найманих працівників. Якщо пенсіонер за віком або інвалід є найманим працівником, а не фізичним особою-підприємцем, він не має пільги зі сплати єдиного соціального внеску. Тобто роботодавець не має вправі застосувати цю пільгу і повинен нарахувати єдиний соціальний внесок в повному розмірі. Для сумісників, тобто при нарахуванні заробітної плати фізичним особам з джерел не за основним місцем роботи, ставка єдиного внеску нараховується наступним чином. За основним місцем роботи єдиний соціальний внесок сплачується в повному розмірі, однак за неосновним місцем роботи законодавець дає можливість нараховувати як ПДФО, так і єдиний соціальний внесок у відповідності до нарахованої суми доходу. Тобто тут, якщо людина є сумісник, отримав за неосновним місцем 300 гривень, буде база не прожитковий мінімум, а буде тоді сума фактично отриманого доходу. Більше як 50 років без ремонтів на Дружбі стояла підпірна стіна, допоки не обвалилася. Тому цієї весни її капітально відремонтують. На повороті між вулицями Карпенка Миру частина підпірної стіни обвалилась. У міському управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, вплив талих та дощових вод з часом руйнує такі конструкції. А цю стіну, зазначає Микола Лесів, збудували понад півстоліття назад. Тому на сесії міськради виділили 2,5 мільйони гривень для її капітального ремонту. 4 березня видають проєктно-кошторисну документацію. Ми попередньо переговорили з виконавцем робіт. Ми будемо оголошувати допорогові закупівлі, так як це вартість 2,5 мільйони. Після визначення переможця в весняний період, я думаю, на протязі 1,5-2 місяця ми завершимо роботи повністю ремонт підпірної стінки. В рамках капремонту встановлять труби для відведення дощових і ґрунтових вод. Окрім того, виконавець надасть гарантійний термін робіт – 5 років. Зважаючи на місце знаходження підпірної стіни, поворот, то на час ремонту на цій ділянці дороги обмежать рух транспорту. Микола Лесів додає, в перспективі також планують провести реконструкцію дороги до будинків над підпірною стіною. Варто зауважити, таких конструкцій у Тернополі є чимало. У нас є відкоси,
і щоб не було суву ґрунту і інше. Значить, є підпірні стінки, вони є з каменю, звичайно, вік робить своє, вони усуваються, і ми стараємося підправляти їх. Раніше, розповідає Микола Федорович, відремонтували підпірну стіну на вулиці Мазепи, 2. Ми зараз робимо підпірні стінки по Танцорова 18. Зараз люди приступили до Танцорова 22, підпірна стінка. Робили в минулому році стінку на вулиці Островського підпірну, робили, там ми робили капітальний ремонт тротуару. Теж підпірну робимо стінку. На сьогоднішній день інша бригада приступає до заміни тротуару біля філармонії. Там теж є підпірні стінки. Теж буде капітально відремонтовано і обложено відповідним природним каменем. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.